Відрізав батькові ніс, губи та статевий орган. На Миколаївщині, аби затримати зловмисника, поліція ввела спецоперацію. Як з'ясувалося, 36-річний мешканець селища Доманівка посварився з батьком і під час з'ясування стосунків накинувся на нього з ножем. Пенсіонер зміг дійти до будинку сестри та попросити допомоги. Жінка вже й викликала і швидку, і поліцію. Однак поліцейських чоловік не пустив, почав стріляти. В результаті поранив трьох правоохоронців. Затримати чоловіка вдалося силами спецпризначенців. Окна розбиті. Паша, приди. Паша, я направляю, і ти прикриваєш. Затриманий у знущанні над батьком зізнався, але заявив, що про зроблене не шкодує. Та кров отца, да? Да. Ви в цій одежді були, коли наносили йому? У мене тільки ця. Ви йому відрізали половий орган, так? Да, я йому відрив. Він все одно не успокаювався навіть після цього. Так. Я потім дотягнувся до наручників, вдів на нього наручники, аж потім, іначе вже його держати. Аж потім він успокоївся. Тобто там плюс 6 сили в нього. Прийшлося йому відрізати нос і губи. А, тобто ви йому відрізали нос, губи і половий орган? Так. Да. Дуже радий. В будинку у чоловіка виявили розтяжки, які приводилися у дію за допомогою радіозв'язку та пристранічного бачення, ніж, балаклаву, зброю, набої. Також при поверхневому огляді затриманого у нього було вилучено радіостанцію, якою він і активував вказані пристрої. За тілесні ушкодження батькові та посягання на життя працівників поліції чоловікові загрожує довічне ув'язнення.